Що ми пропонуємо для охорони квартири і як це все працює? Насамперед, ми пропонуємо спокій за збереження майна і захист вас і ваших рідних від зазіхань злодіїв. Який принцип роботи у квартирної системи безпеки? Квартира без пультової сигналізації це легка здобич для грабіжників. Повірте, не допоможуть і бронедвері з дорогим замком. Питання лише в часі, необхідному назлом. А потрапивши у квартиру, вони вкрадуть усе цінне, що у вас є. Зовсім інша річ, якщо об'єкт обладнаний сигналізацією. У такому разі, вже за кілька хвилин на затримання злодія прибуде група швидкого реагування.